Завершився третій всеукраїнський театральний фестиваль «Сцена Фест». Його лауреатом став міський театр «Ляльок». У пріоритеті для молодого фестивалю, що проходив у Кропивницькому, новітня українська п'єса. Криворізькі лялькарі виставою «Українські витинанки» запропонували глядачам яскраву феєрію фольклору, гумору, історичних традицій. Спектакль визнано кращим за жанровими вимогами у рейтинговому огляді п'єс. Авторкою і постановицею вистави стала директор та художній керівник театру «Ляльок» Світлана Михайлова. Раніше, коли не було ляльок, іграшок, гаджетів, наші діди та бабці змотували ляльки-мотанки і бавили своїх дітей. Коли ми розглянули, що можна використовувати не новітні технології, а більш забуті технології виготовлення ляльки або якоїсь істоти за допомогою тканини, тоді ми задумались над тим, як би створити таку виставу. Дуже подобається ця вистава, і глядачі дуже чудово і дивляться, тому що вона, ну, там немає слів, там вона весела, як інші деякі люди говорять, під всю виставу можна стати і танцювати разом з акторами. Наші колеги дуже-дуже були задоволені нашим виступом.